Коротше, друзі, ніфіга не можу поняти. Нікуди я насос не відправляв. Зібрав його. Просушив, коротше. Зібрався відправляти на ремонт. Бо він не хотів вмикатись, там відос в мене є. Ось прийшов на другий день. Все працює. Не можу поняти, в чому причина. Але, коротше, ну, минулий раз, після того, як я покачав, я його залишив в гаражі ось так з акумуляторними батареями. Можливо, там включилась якийсь захист. Не можу поняти, коротше. Ну, хто знає, напишіть в коментарях. А я зараз піду, попробую трохи прокачати. Ось, зараз все працює, коротше. Не знаю. В чому причина, друзі? Коротше. Можливо, там десь незатягнута прокладка, попала вода, може намокло щось. Хто знає, друзі, напишіть. Що качає, непонятно.